Тат. Що? Оце кава твоя. Що? Оце твоя, кажу, кава. З молитви та чашки легкої кави з молоком починає кожен свій день на 104-му році життя Володимир Коваль із села Щербівці, що біля Нової Ушиці. Там і прожив все життя. Так Господь спас. Я, бо я віруючий, я розумію, що це назначено мені. Мені вже 103 роки. Від 31-го цього липня, 104-й. Що я, діти, можу помнити? Життя, розповідає, не було легким. У дитинстві пережив Голодомор. Це вже 32-й Голодомор той. А скільки приїжджало з других областей людей, голодних, пухлих, з голоду, сидять над річками. Пригадує, пас людям корів за їжу. А в Новинці дві картофельки, такий голод. А медаль чию продали? То я трошки, пробачте, чекайте, бо я зараз забуду все, мені закриється. То я трошки поїм, вигнав ту худобину, а потім пригоню, а думаю, чекай, ну, у торбі. А у мене ж мама є дома, треба тільки... Чоловік розповідає, Друга світова війна застала його в Білорусі, туди відправили служити з України. До цієї армії я не бачив поїзда, бо я в селі жив. Почалася війна, завезли у Слуцьк. Я, попадаю в цей артилерійський полк. Там потрапив під бомбардування. Спасайтеся, як, хто може командування таке, зв'язі з Совєтським Союзом нету, боєприпасів нету, а яка в мене, як я солдатик такий, що я ще не бачу нікого, яка у того поїзда не бачу нічого, в мене одна віддовочка, оце такий солдат. Своє довголіття пояснює рухом. Коли працював у торгівлі, роками пішки долав по 7 кілометрів щодня. Кожний ранок іду з села в друге село на роботу. 20 років я ходив. Зараз Володимир Коваль живе із донькою Євгенією. Вона каже, до їжі невибагливий. Він як каже, я заказувати не буду, але якщо вчорашнє, то не хоче. Снідати що? Вівсянка, серделючка. Салат і кава. У нього ще є син, каже Євгенія. Живе в Миколаєві. Довгожитель має 5 внуків і 3 правнуків. Дружина померла 7 років тому. Одружився в 48-му році. І так прожили вони всій вік. Всій вік вони самі прожили. Ми, як діти, порозбігалися. Другу на своєму віку війну, каже, переживає тяжко. Падає молодь така. Я плачу кожної ночі, що такі діточки падають. Він все каже, що ж той Путін хоче. Володимир Коваль відсвяткував своє 103-річчя в липні і каже, мусить відсвяткувати перемогу України над ворогом. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.